Знайомити із тими, хто боронить нашу державу. Так, щойно почалося повномасштабне вторгнення. Він кинув усе, пішов до військкомату, став до лав 112-ї бригади ТРО і почав згадувати навички, здобуті під час проходження строкової служби. За кілька місяців уже був заступником командира взводу, а далі – запеклі бої на Донбасі, перші втрати. Повна історія військовослужбовця Євгенія Борисенка із позивним «Шаман» у наступному матеріалі. Багато що демотивує хлопців, але ніхто назад не йде, всі служать, всі воюють, все добре. Якщо ти не хочеш воювати проти Європи в складі Росії, то треба вчитися. Ти попадаєш, ти не йдеш штурмувати, ти учебку проходиш, все це навчаєшся, але це можна робити і поки ти ще не призвався. Всі будемо воювати, але на якій стороні і за кого? Лейтенант Борисенко Євгеній, командир механізованого взводу, механізованої роти 128-го батальйону 112-ї бригади ТРО. Євгенію Борисенку з позивним «Шаман» до повномасштабного вторгнення доводилося брати зброю в руки. З 2002 по 2004 рік чоловік служив в армії. Десна, навчальний центр, потім в командуванні сухопутних військ Збройних сил України. Там цікаво було, але не зовсім можу все розказати, де я служив там. Потім Євгеній почав працювати у компанії з виробництва текстилю. Але 24 лютого 2022 року без жодних вагань пішов до військкомату. Лишитися вдома я не міг. Я родом з Чернівської області. І в перший же день, ще коли в Києві толком не знали про повномасштабне, мені вже мама збросила, скинула відео, де російські танки вже на території України були. І варіантів не було. Ну, залишитись чекати, поки прийдуть до мене додому і скажуть, збирайся тепер зараз на Польщу під Морозом. Варіантів небагато. Саме так чоловік і став частиною 112-ї бригади. Я став зразу заступником командира взводу, був молодшим сержантом. І потім пішло-поїхало. Перший вихід я ТВО був. Це у нас був вихід в Харківську область, Куп'янське направлення. Старосалтом ми стояли, і потім другий вихід, це вже був Бахмут Іванівське. Це вже був досить бойовий вихід у нас. Там я отримав молодшого лейтенанта, перше офіцерське звання. Там, на Донеччині, було найважче, каже шаман. Одного дня при відбитті позицій наші військові вбили 11 окупантів. Але Євгеній втратив свого друга, командира взводу. Мені дуже не вистачає його. Тимур загинув в той день, це медик, дуже толковий нашої роти був. Діма Пасохін загинув в той день. От той день був, перевернув все, тому що ми зранку багато забаранили орків, а ввечері ми поняли, що це все повернулося нам. Відтоді шаман каже, що намагається не прив'язуватися до побратимів, лише разом виконувати необхідні завдання, щоб не відчувати знову той біль. Я привів там друга, кума привів навіть свого, там свата привів, ну свата це як утрірую, всіх привів. І ми дуже сплотились, це сім'ями, це все, і воно іноді заважало приймати рішення. В армії, якщо ти командир, повинен бути холодна голова у тебе, тому що іноді... Коли ти думаєш емоціями, ти можеш зашкодити. Натомість шаман намагається передати новобранцям якомога більше своїх знань. Каже, підготовка особового складу надзвичайно важлива. Треба тренуватися, постійно засвоювати нові знання, які врятують життя на полі бою. В мене приходять бійці нові, він поки не здасть мені норматив, він не розкаже, як це відбувається, як крапивою користуватися, як користуватися рацією, як користуватися автоматом, як такмет пройти. Тільки потім він зможе піти там кудись там в окоп, і то не в окоп, а там завести спочатку зі мною зміну, а потім вже з кимось більш опитним заходити туди. І все, кожен повинен вибрати для себе, вибір зробити. Також шаман закликає цивільних засвоювати базу з військової підготовки, проходити курси або звертатися до діючих військових за допомогою. Ми даємо шанс тим, які зараз ще не призвані, не в війську, ми даємо їм шанс навчитися цього всього. В тебе є вихідний, в тебе є там ще щось. Прийди до нас, скажи, хлопці, поки ми на ротації, я хочу навчитись там розбирати там кулемет, автомат, пістолет, винтівку. Ми все це можемо допомогти. Хоча зараз шаман кожне звільнення використовує для того, аби провести час з родиною. Бо розуміє, як жінкам важко бути вдома самим. Родина, можна сказати, воює зі мною. Це дружина, мама. То, що коли ти уїжджаєш на півроку, то дружина вчиться сама жити, працювати, там, відпочивати, все сама.
Я б дружинам і волонтерам, які нам допомагають, учасникам бойових дій давав би. Вони проходять це все з нами. Нагальні обов'язки, які стоять перед шаманом як командиром, не заважають думати про майбутнє. Тож після перемоги планує повернутися на колишню роботу. Я хочу повернутися на свою улюблену роботу. Це для мене другий дім. Мені цікаво було, я кожен день йшов на роботу, я знав там, то в Одесу кудись піду, то ще щось, спілкування, колектив в офісі у нас. Це переважно жінки були, але ну, це сім'я, одна велика сім'я. І вони підтримують мене, як шеф, так і всі, хто зі мною робив. Я хочу повернутися на роботу. Анастасія Халецька, Олександр Олійник, телеканал «Київ».